Полекзит. Слідом за Британією Європейський Союз може покинути Польща. Наскільки реальний ризик нового розлучення в ЄС і які його причини, розповість Світлана Чернецька. Полекзит у слід за Брекзитом. У Євросоюзі серйозно занепокоєні можливістю виходу Польщі з європейської родини. До цього може призвести впертість правлячої партії «Право і справедливість». Вона наполягає на змінах у судовій системі країни, попри критику ЄС та навіть заборону Європейського суду. Той постановив призупинити дію закону. Загроза дуже серйозна, смертельно серйозна. Полекзит можливий. Але я боюсь, що бажання ЄС втримати Польщу за будь-яку ціну буде набагато слабшим, ніж у разі з Великою Британією. Вихід Польщі з ЄС є цілком реальним. Президент Європейської Ради добре знається на польській політиці, адже він 7 років був прем'єр-міністром країни. Туск жорстко критикує останні реформи Варшави. Найрезонанснішим є закон про Верховний суд. По суті, він передбачає контроль парламенту та Мін'юсту над призначенням суддів. Крім того, відставка загрожує третині нинішнього складу суду, включно з головою, через зниження пенсійного віку із 70 до 65 років. Після вивчення нового польського закону Європейська комісія постановила, що він несумісний із законодавством ЄС, оскільки підриває принцип незалежності судових органів. Єврокомісія неодноразово попереджала Польщу про наслідки реформи. Та у Варшаві продовжують ігнорувати заклики Брюсселя. Наразі через цей закон проти Польщі в ЄС розпочали санкційну процедуру, яка може позбавити країну права голосу в Євросоюзі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».